Сумська міська клінічна лікарня номер 4 з новим високоточним рентгенапаратом. Директор клініки Дмитро Кравцов каже, раніше цей вид обстеження у них був, але… Декілька десятиліть це питання не було вирішено, тому всі пацієнти, які знаходились на лікуванні в стаціонарних підрозділах, були вимушені звертатися до поліклінічних відділень для проведення рентгенологічних досліджень. У нас була налагоджена логістика, і наші пацієнти безпосередньо нашим транспортом доставлялися в поліклініку. Це, по-перше, це втрата часу, це залучення дуже великої кількості осіб. А зараз це можна зробити тут по місту і якісно отримати знімки. Ремонтні роботи продовжувалися протягом минулого року. На жаль, вони трошки були розтягнуті по строку, тому що було введено в експлуатацію приміщення, от окремо вводилася в експлуатацію витяжна система. Тому ремонтні роботи, кошти виділялися лікувальним закладам, які були зароблені за рахунок заключення договорів з Національною службою здоров'я України. Це майже 1,6 мільйонів було виділено цих коштів. Завідувач відділення променевої діагностики говорить, цей новий апарат дійсно найліпший за класом, який є в країні. Цей апарат – цифрова система на два робочих місця, одна з найкращих в Сумській області, в Сумах. Має два цифрових детектора, безпровідних, безакумуляторних, стаціонарних. Це швидкість дослідження, швидкість передачі знімків для лікаря і висока якість встановлення діагнозу. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, розвиток медицини в місті – одне з пріоритетних завдань. Реформа триває, готувалися до неї ретельно, спільні дії дають результат. За кошти бюджету були ці кошти виділені, за кошти бюджету було придбано. Вартість даного апарату 4 мільйони 900 тисяч. Додатково було виділені кошти вже самою лікарнею для відповідного ремонту і підготовки приміщення. Вентиляція була зроблена, тобто тут об'єднання вже і коштів лікарні, тобто коштів НЦЗУ, і, в принципі, самого коштів, ну, основні кошти, це, зрозуміло, майже 5 мільйонів 4 900, це сам апарат. Це сучасний апарат, він цифровий, з розширеною кількістю функцій. Для нас це дуже важливо, щоб цей апарат тут з'явився, тому що раніше, коли апарата не було, то люди по логістиці транспортом відвозилися і направлялися в поліклініку, там, де є апарат, і там треба було робити відповідні дослідження. Зараз людина, коли приходить і хочуть встановити відповідний діагноз, то треба, нікуди не треба їхати, можна на місці, вже на території самої лікарні, отримати відповідне дослідження, результати. До речі, тут також можна дистанційно результати обстежувати, можна направляти одразу лікарям в інші лікарні, в інші кабінети, де куди направить лікар і спеціаліст, який проведе обстеження, коли він куди вирішить, туди можна і направляти. Тобто широкий спектр функцій в даному апараті. Начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко привідкриває завісу. На поточний рік клініки Сум матимуть чимало оновлень. Заплановані у нас апарати ОЗД експертного класу для лікувальних закладів, заплановано кардіологічне обладнання для центральної міської лікарні для відділення інтервенційної кардіології, заплановані лабораторне обладнання, в кожен лікувальний заклад має потребу в сучасних аналізаторах, щоб скоротити час обстеження і, скажімо так, покращити його якість. Тому це все обладнання буде придбане в цьому році, і заклади будуть працювати на сучасному обладнанні, а мешканці отримувати послуги високого рівня. Міська влада вкотре наголошує, незважаючи, до якої лікарні купується те чи інше медобладнання, послуга відкрита для всіх мешканців громади. Даний рентген-кабінет з новітнім обладнанням працює у 4-й лікарні з 8 до 14 години. Запис на обстеження через направлення сімейного лікаря. Послуга безкоштовна.